родилась Українка у маленькій хатинці у тихім куточку. У маленькій хатинці у тихім куточку мати спить, і дитина маленька. У віконце лучинене линуть садочку, у лучисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина, схилившись, певно, пісню малому співала. А тепер проспала його, утомившись, край його і сама затримала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрімніє. Перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівніє. І крізь сон йому чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів садочку. У віконце вривається леїт майовий, промінь місячний гра на видочку.